Документальна стрічка «Міф» про Василя Сліпака перемогла на кінофестивалі «Фігейра Фільм Арт» у Португалії. Погляд відбувся напередодні. Нагороду особисто отримав режисер Іван Ясній. «Міф» – це фільм про життя та героїзм оперного співака Василя Сліпака, соліста із паризької опери, який 20 років прожив у Франції, а з початком війни на Донбасі вирушив на фронт. Куля снайпера обірвала його життя у червні 16-го року. У фільмі поєднано два жанри. Кіно та концерт. Використано багато архівних та аматорських кадрів, які розкривають особистість Василя Сліпака на сцені та поза нею.